Розділ 12. Спонсор показу. Душ у гуртожитку був загальним. Одна душова для хлопців, інша для дівчат. В кожній душовій знаходились по 4 бездверних кабінки, що означало наступне. Кожен охочий міг оцінити блідолицість твого заду. На стіні навпроти кабінок висіло здоровенне дзеркало, яке мало властивість запотівати. Розйобані крани – справа естетичних вподобань мешканців кислотного дому, кожен з яких творив на свій розсуд. Хтось позбавляв душового змія голови, а хтось клав купу на підвіконня. Дякуючи таким вилупкам, всім кабінкам не судилось працювати водночас, через що черга ставала все довшою, а хариво все більшим. Якщо ви звикли приймати душ вечором, двохгодинне очікування відіб'є у вас цю звичку. Актуальність душової проблематики на порядку денному завжди підігрівало запитання гарячої води, яке час від часу холонуло. Жіночий душ встиг прославитись мозаїчним викладанням вживаних тампонів і морем з опалого волосся. Ідеалізація жінки в заморському кінематографі спричинила розчарування масового масштабу в реальній практиці. Занадто велика кількість похибок та недопрацювань в жіночій натурі викликала не тільки недовіру до їхнього біологічного виду, але й приховану зневагу. Неохайність та халатність поступово дозволяла молодикам розглянути їхні постаті у світлі дня, дозволяла зрозуміти, що вони теж зліплені з плоті і крові. Німб жіночності над їхніми головами бляк, після чого навічно зотлів для багатьох. Все ж, будь-що можна піддати суворій критиці. Так як в гуртожитках більша частина жителів була сільської місцевості, на захист міщанок я написав ось таке хайку. Міщанка, ти йдеш серед поля, по зеленім просторі, під ногами росла кукурудза. В душовій Коляндре збривав чорну бавовну зі своїх яєць. Це було єдине місце на його тілі, яке він піддавав втручанню бритви. Юнак зайняв останню кабінку і з діловитим виглядом струшував з леза густу рослинність, яка, падаючи дротянкою, забивалась в каналізації. Процес настільки захопив Чечена, що той навіть оком не змигнув, коли до душової завітали ми, я і Піваріс. «Дрочиш там збочинцю?» – питав я з посмішкою. Коляндре зиркає через стінку з ідентичною посмішкою імітує відповідь. «А що, не видно?» Піваріс починає сміхатись, мов дурень. «По-любому ганяє лисого!» – висхідною нотою він вступає в розмову. Коляндре гордовито виходить з кабінки, тримаючи в одній руці свого чеченського друга, а в другій – бритву, яку хоче вручити Піварісу зі словами. «Не хочеш спробувати, Піваріс? Хоча навіщо я питаю, якщо все, що ти трекав колись, це твоя правиця? Чи тобі вдалося звабити і ліву?» Піваріс припиняє сміхатись. Він здіймає шорти і стає під струмінь гарячої води. Я здіймаю джинси і роблю те саме. «Навіщо ходиш до душу в штанах?» – запитує Коляндре. «А яка різниця, якщо миюся роздягнути?» Коляндре встиг зацінити волохату задницю Піваріса як дружньо налаштований педик. «Піваріс, ти не думав тайгу збрити?» – запитує Коляндре. «Яку ще тайгу?» На твоїй задниці він сміхнено зацінює його зад, мов зад 20-річної коханки. «Марно я тобі станок пропонував, тут газонокосарка потрібна». «Хулі ти лупишся на мій зад?» – злісно запитує Піваріс. «Тому що ти голий стоїш за крок од мене. Яка різниця, я ж не дивлюсь на твоє господарство. Якщо хочеш, можеш любуватись, навіть безкоштовний майстер-клас тобі дам, як вірно його прилаштувати». «Любиш чоловічі сраке, Коляндре?» – вкотре по-дурному усміхнувся Піваріс. «Люблю холодну водичку». Коляндре бере до рук шланга, відкручує розпилювач, ставить пальця на отвір, вмикає потужний струмінь холодної води, який влучає в волохату задницю Піваріса. Його крик лиховісним жахом розноситься по коридорному просторі. «Припини, йолопи!» «Кажу, що загартовуватись корисно для здоров'я!» Піваріс починає бігати по душові, як в екшн-шутері, ховаючись за перестінками. Я здіймаю залізяку і починаю робити те саме, що робить Коляндре, направляючи струмінь води на Піваріса. Після 3 хвилин лайки та благань, через котрі хлопчина ледь було не вибіг голяком на коридор, ми зупинились. В цей момент до душової завітав якийсь тіп. Доки ми лахали і кіпкували з Піваріса, той зайняв почесне місце в вільній кабінці. Гаряча вода приховала обличчя дзеркала. З цим Коляндре боровся за допомогою струменя холодної води, від якого щоразу здригався Піваріс. Періодичне ополіскування дзеркала мотивувало Коляндре збрити бороду. Через декілька хвилин я фізично відчув погляд на собі. Повернувшись, я спалив педика, який щойно зайшов. Він потайки оцінював наші задниці в дзеркалі. Окинувши його поглядом, він миттєво зніяковів. Обернувшись ще раз, я побачив, як він розглядав волохату дупу Піваріса в дзеркалі. Коляндре розрядив ситуацію, як С4. «Мутка теж любить тикати на чоловічі сраки», – спокійним тоном каже Коляндре. «Саме тому я можу сходити з ним у душ». Голубок зашарівся і почервонів. «Станеш собі перед дзеркалом і пали того, хто повернеться перший», – впевнено і легко продовжував Коляндре. «Маніяк йобаний», – додає він. Голубок виходить.
Смердючий педик, з посмішкою мовив Чечен, витираючи рушником собі між ніг. Байдуже на все це було тільки Піварісу, який досі не міг зігрітись. Одним з привілеїв гуртожитку була мішанина. Друзі твоїх друзів ставали твоїми друзями, хотів ти того чи ні. Саме так побратими Чакса почали приїздити не тільки до нього. Зайшовши в контору після душу, я побачив Бугая. Цей галантний псевдонім він отримав неспроста. Бугай був під 2 метри заввишки, мав міцну статуру, хоч ніколи не займався спортом. Його не брала жодна болячка, а його амбіції завжди були великими. Нацистська стрижка, гострі ніс, великі очі, у більшості накурені, надавали його подовженому обличчю інтригуючих рис. Язик Бугая був заточений під бізнес, та абстрагуватись від власного діалекту він не міг. Бугай любив понти, і понти любили його. Дорогі телефони, накручені годинники, довгі пальто, шкіряні гаманці, кошерні цигарки, різні кишенькові прибамбаси, які могло вмістити його кашемірове пальто. Радісно кричав він, Мюллєри, ти тут. І справді, що б це, якщо я тут живу? Обіймаємося, як нігери. Говір Бугая повністю відповідав його етнічній приналежності, на відміну від Чакса. Приготуйтесь читати уважно. «Ти що ти?» – Бугай пом'якшував голосні через присутній в його артикулятивному апараті діалект. «Вимив коси, сідатиму заплітати з жартома, кажу я». «Ого, лиш на голові чи ще десь?» – Бугай володів чудовим почуттям гумору. «Поки лиш на голові, я ж не очікував, що ти прийдеш і допоможеш мені з іншим». «Ой, ти подиви, який жартівник!» – з посмішкою вимовляє по складах останнє слово і махає пальчиком «нонно». «Як ти сюди потрапив?» «На морозі прийшов по узвахту. Маєш типу великі яйця?» «Мої яйця настільки великі, що коли я сру, я їх вимащую». Чакс сидів з диявольською посмішкою. Він знав, що Бугай має бабло. «А де Тушон?» – запитує Бугай. «Пропав?» «Грубий додому поїхав на тиждень. В нього на задниці чиряк вискочив», – мовить Чакс. «Що, давав сраку на вітрі?» – жартує Бугай. «Казав йому, що рано чи пізно він сідограє з цими голубими штучками». «Не один ти», – додаю я. «Коляндра йому весь час це тлумачу». «То в нього ліжко вільне, я так розумію». Бугай кинув погляд на Чакса, потім на мене. Ми з Чаксом швиденько переглянулись, зрозумівши один одного без слів. Бугай натякає на безкоштовне проживання. Скоріш за все, тижневе. Харчування за свій рахунок. Виходить, що так. А де їх доля подарунка, месре? Йдем покуримо. Виходимо на перекур до умивальників. Бугай витягує пачку кошерних і навіть не встигає оком кліпнути, як ми позбавляємо його 2 воїнів. Ви далі за свої? «Коли не приїду, ні у кого нема сигарет. Я не торрент-трекер, на роздачі не стою». Бугай починав затягувати одну зі своїх улюблених пісень. «Ми намагаємось кинути, тому не куримо своїх цигарок», – відмовляється Чакс, показуючи пальцем, де підкурити. «Дай гівна, то дай ще лишки, ні?» Бугай нервово підкурює наші цигарки. «Ти що, є якісь тьолки?» В особистому хіт-параді Бугая ця пісня займає 2 позицію. 2 поверхи, вибирай будь-яку, пропоную я, як досвідчений сутенер. «Дай мені точно наводку, щоб зразу до діла братися, а ніби я заретратив на неї бабло, поїв її віскарями, а вона потім вирубалася у мене на ліжку та й обригала мені тапочки. Як та пізда, що ти розказував. На ще жиє?» «Я був п'яний, а вона була нічого». Свого часу Чакс до неї підмучився. «Ого, то ти ловилас?» – Бугай міцно затягується. «Я ловлюсь за будь-які варіанти, іноді вони бувають екстремальними». «То що ти драконів і тролів валиш, не є секретом. Головне, щоб до пацанів не добрався». Унікальність Бугая розкривала свої простори у світі, де не існує проблем. Цей увічливий молодик тримав своїх скелетів у шафі, не здогадуючись про чорний вихід. Дякуючи Чаксу, я знав про його мутки. Виявляється, що Бугай був гастролером. Він їздив з міста до міста, скидаючи пристойні партії наркотиків. Джерела його прибутку тримались у суворій таємниці, а сам Бугай зачіпав їх тільки при п'янках. Так як не всі угоди завжди йшли по маслу, Бугаю час від часу потрібно було десь перекантувати. Важким і обтяжливим кроком ми повертаємось до кімнати. Щоб не вдаритись чолом або двірок, Бугай нахиляє голову. «То як? Мутимо торч? З вас тьолки, а з мене бухло». «Ми за любий торч, зараз тільки 17.15. А що таке 17.15? Вірно, це час для пивка». «Або ніке до пивка? Можеш щось придумати?» «Жодних помилок, мовлені Бугая, немає. Всі права захищені». «А є бабло?» – цікавиться Чакс. «А у вас?» «А у нас не дуже», – кажу я. «Не дуже це кіко», питає Бугай. «Це не дохуя», каже Чакс. «А не дохуя це кіко?» перепитує Бугай. «Це малувато», кажу я. «А малувато це кіко?» «Це мало», каже Чакс. «Ви що, блядь, за пуцку мене водите через дорогу? Годні сказати вже кіко у вас є капусти, чи я так і буду тут грати у ток-шоу «Інтуїція». «У мене є 15 песо», каже Чакс. «А у мене є чірік», кажу я.
Бугай ставить долоню на чоло, закриваючи одне око. «Іуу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 u Як тебе вахта не пустить? Тебе по студентському заводили? Ти що, зверхів? По якому студентському? Я так зайшов, там сліпа на вахті. Ну і зайдеш ще раз, чому проблема, каже Чакс. А як не пустить? То будеш в вікно лізти. В пизду! Там дощ такий паде, подивися на небо, а у мене нове пальто. Зараз подру його на курву, мамо, мені то тре. Блять, ти хочеш пиво чи ні? Хочу, блять, але не можу піти, розумієш? Тоді ми підемо по пиво, а ти намутиш полку. Де її придумаю, сліпої на вахті? Тоді дай нам бабла, і ми придумаємо полку. По нехуйові ціні пиво получилося, ще й полка бонус плюс, каже Бугай. Пропозиція таки ексклюзивна. Ексклюзивне наєбалово, а не пропозиція. Чому це наєбалово? Ти ж також будеш курити, каже Чакс. Та ну, блять, серйозно, виявляється, що я ще покурю за своє лаве. Хто би міг подумати? Гай, до справи. Дідчий магазин не закриває, як вас видно. Ви ж все пиво випиваєте, навіть на хрест. Ще трішки і наш пивний апетит нагуляє йому джакузі. Бугай витягує шкіряного гаманця і починає перераховувати бабло у всіх на очах, після чого видає нам 150 песо. На, беріть вже цілий, нахуй цими полками мілочитись. А пиво ти не п'єш? Питаю я. Бугай витріщив очі. Купіть мені хоч пиво, йоба на урод. Нам потрібно більше ресурсів. Не гоніть так гнати. Докінчу 5 песо і ми візьмемо 2,5. Бугай з великим небажанням дістає 20. Майте розбити. Чак збере 20 і влучно бреше про здачу. З цими словами ми покидаємо межі контори. Через 5 хвилин пиво було у наших руках. Через 7 телефон, який допоміг нам домовитись за корабель у Тайсона. Алло, Тайсон? Здорово. То Чак з другого. Та-та-та. Що ти? Ага. Ясно. І що, можемо здибатись? На годинку, так. Погуляти на годинку, так. Окей, я шарю. Добре, вже підходжу. Погуляти на годинку означало, що нам потрібен один пакет, септо корабель. Погуляти на півгодинки – полка, септо половина сірникової коробки. Розумна конспірація, весело та безпечно. Вітаючись легким рукостисканням, Тайсон передає Чаксу траву. Тоді, як кожен по-різному складав п'ятки оригамі, прийомів передачі було не так вже й багато. Обмін при рукостисканні був поширеним найбільше. Коли п'ятка лежить в долоні бариги, ти переманюєш її до своєї долоні при дотику, після чого ховаєш до кишені. Інший прийом полягає в підкиданні п'яти до твоєї кишені на перекурі. Ставити п'ятку в пачку з-під цигарок і віддавати її клієнту є поширеним ходом із мінімальним рівнем безпеки. Через півгодини ми повернулись до кімнати. Вас за смертю посилати, жаліється Бугай. Я вже подумав, що вас копи прийняли. Ми ставимо корабель на стіл, після чого прискіпливо дивляємось його зміст. Якщо коробка повна аж за край, значить все оформлено добре. Якщо ні, значить у вас відмутили. Щоб повийобуватись вдало, Бугай витягує з кишені свого кашемірового пальто чіллум. Забиваємо його по черзі, куримо по два, вбиваємось. Відкриваємо пиво. За один ковток Бугай спустошує половину пляшки. Ну що, ви думаєте, як я хотів локмутити чи як? Кілько вас просити вже? А куди ти летиш, друже? Розслабся, випий пивка. Дівчата в ліс не втечуть, а якщо втечуть, то й хуй з ними. А є, я це чую на постої, а потім спригнете кудись, ти хуй вас знайдеш. Куди ми спригнемо зі своєї кімнати? А куди можете? У вас тут певно телепорт є. Хуй від тебе втечеш, раз вже на то пішло. За вікном періщив дощ, який віддаляв нас від атмосфери сонячної Ямайки. Накурило пристойно, деякий час розмови перестали точитись. Всі мовчки дивлялись в дощ, спостерігаючи за тяжкими краплями, які з величезною швидкістю розбивались об тверду землю на тисячі маленьких шматочків. Бугай умкнув Баба Марлі. Посмішка на обличчях стала ширшою. We jamming, gonna jam with you. Знали всі всі ці наркомани, хто такі The Wailers. Світ починав набирати зовсім інших нарисів, та прослідкувати за цими метаморфозами мені не вдавалось. Мене поступово відволікали думки, кожна з яких ставала вкрай важливою всього на декілька секунд. Залисини Чакса були схожими на малюнки на полях, що залишив іншопланетний розум. Витягнуте обличчя Бугая концентрувало діловитість на носі. «Джентльмени, а ви мутку не бачили?» – запитує Бугай. «Торчить тобі бабло? 100 песо». Не дивно, мутка завжди потрапляв у борги, а виною того була його одержимість. Забудь про нього, якщо він дізнається, що ти тут, ти його не побачиш. Я знаю, де він же є.
кімнаті Мутки завжди стояв дивний запах, ніби під чиїмось ліжком здохла проститутка. Кажуть, що кожна кімната має свій запах, а кожна людина має власну залежність. З Муткою жили першокурсники. Зайшовши, він зі смаком ласував зеленим супом. Коли Мутка побачив Бугая, суп почав пекти йому під небіння. Бугай робить важкий баритон. Ще не бачу, як Елвіс суп їсть, каже Бугай. Мутка вітається розслабленим рукостисканням. Його рука тане в лапі Бугая, як тогорічний сніг. Привіт, друже, ти коли приїхав? Фальшиво цікавиться Мутка. Нещодавно. Мутка пристрасно дивиться в його накурені очі. О, бачу, хтось вже встиг вирішити певні проблеми. Він щиро посміхається. Мутка кидає погляд на нас. І не тільки ти. Як ти тут поживаєш? Запитує Бугай. Та от потихеньку думав щось намутити. Може, у вас щось є? А я хотів тобі лаконічне запитання поставити. Коли ти віддаси моє бабло? Мутка не тільки посерйознішав, але й похмурнішав. Ти за сотен, кажеш? За сотен. Розумієш, я наразі не можу розрахувати з тобою, сам сиджу на нулях. Голодуєш? З посмішкою запитує Бугай. Тільки до болів. Як так? Ти ж тільки що казав, що хотів щось придумати. Кредити? Хотів позичити у когось, взяти полочку. Коли Мутка віддавав гроші, він позичав їх назад. А борг? Борг пропаде, як моя стипендія. Та ти ж на платному. Ну в цьому і суть. Це в якому часовому континуумі? Мутка дивився Бугаю в очі та свої думки колоду карт. В суботу віддам. Чудово, бо я буду тут весь тиждень. Розчарування охопило Мутку. Він гадав, що Бугай тут проїздом. Зазнавши поразку, молодик перейшов до свого наступного акту. У вас є банки, напаси, слойки, снаряди, булі? А в тебе непогана термінологія. То є чи ні? По очах бачу, що є. Помиляєшся, ми вже курнули. А ти цих двох побратимів накурив? Ти на тому все скінчило. І не буде мені баночки? Певно, що ні. Навіть лайта маленько. Погляд Мутки зупинився на підлозі. Насупився, брови впали на очі. Телефонний дзвінок змушує вигнути потік його думок. Той підіймає трубку, після чого квапливо виходить за двері. Доки ніхто не бачить, Бугай витягує з кишені невеличкий флакон з неїдовим субстратом і виливає добрячу половину його вмісту до зеленого супу. Через деякий час з розчарованим обличчям повертається Мутка. Він сідає на ліжку і продовжує ласувати супом. Бугай знервовано повеселішав. Виходячи, він залишає Мутці цигарку. Заходимо до кімнати з умивальниками наперекур. Бугай роздає нам по цигарці, як турботливий батько. Коли тютюн почав тріскотіти, ми побачили через вікно Мутку, який впевнено прямував до Тайсона. Бабло таке було. А навіщо ти йому цигарку залишив? Щоб коли від проносного сратиме, закурив.